18 січня Сполучені Штати Америки відзначають національне свято – День Мартіна Лютера Кінга. Затверджено, що у 1983 році дата покликана нагадувати людям в усьому світі про ідеали темношкірого борця за демократію. Одна з головних проблем при формуванні громадянського суспільства, на його думку, була якраз тема дискримінації. Україна саме у процесі становлення, тож ми вирішили дізнатися, чи є проблема дискримінації в нашій країні. На прикладі хоча б Дніпропетровська. Соціологічні дослідження, засоби масової інформації та влада тему дискримінації, особливо расової, останнім часом не піднімають. Її нібито й немає. Тим не менше, ми спитали у темношкірих студентів Дніпропетровська, наскільки це правда, та що вони взагалі думають про расизм. Так, звісно, усі знають про це. Були моменти, коли люди говорили мені «вокзал» та називали «нігером». Я був не в найкращій ситуації, проте, дякувати Богу, зараз все добре. Я хочу сказати, що, на мою думку, расисти – це люди, які просто не розуміють, що таке любов. Адже ті, які розуміють і несуть її у своєму серці, добре відносяться до кожної людини та за жодних обставин не стають расистами. Так, ця проблема існує, тому що перед тим, як приїхати в Україну, я чула багато історій про те, як широко тут розповсюджена дискримінація. Особисто ж я з цим не стикалася, проте друзі жаліються. Інколи до них чіпляються на вулиці через те, що вони не розмовляють на певній мові. Із-за цього, мені стидно чуть-чуть за наших людей. Дехто проте зауважив, що до цього питання ми не з того боку підходимо, адже найбільшу ненависть в Україні наразі отримують ніяк не темношкірі. Ні, у нас цієї проблеми немає. У нас є дискримінація по национальному признаку украинец, русский, белорус. Вот в этом вопросе у нас крепкая дискриминация, потому что, к сожалению, на фоне тех событий, которые у нас произошли, этот вопрос становится очень актуальным, он активизировался. Это неправильный вопрос. Є й такі, що ведення документації виключно державною мовою вважають за дискримінацію. Не считаю, що це правильно для тих граждан, які ніколи в житті не учили український язик в силу определенных исторических моментов, которые наше государство прошло. Поэтому, конечно, в этом вопросе есть дискриминация. Однак деякі експерти та більшість опитаних впевнені, проблема надумана. З дискримінацією такой я не сталкивалась. Это, так скажем, витает в воздухе, но лично я говорю, я не сталкивалась. Я вважаю, що проблема абсолютно штучна. Інколи підігрівається перед виборами, щоб набрати якісь бали. Треба проводити копітку державну політику в межах цієї держави і треба проводити краєву політику в межах області, в межах конкретного міста, щоб всім було комфортно, щоб ми не помічали цього питання взагалі. Найбільш болючим питанням для українців виявилися дискримінаційні дії при працевлаштуванні, коли роботодавці відмовляють через стать або вік. Адже у багатьох вакансіях вказують вік до 35-45 років. І нібито людина кваліфікована, якій вже 51 рік, вона вже як другий сорт вважається, що передпенсійного віку. Цього не повинно бути. І, до речі, і громадянське суспільство і бореться, веде боротьбу з цим. Люди сталкиваються з такою дискримінацією. Весь цивілізований світ вже давним-давно на возраст не звертає увагу, а на Україні 40 років прощай, називається. І причому це дійсно при устройстві на роботу, і, мені кажеться, і в принципі у нас в обществі ці рамки є. З цим треба працювати. Ну, це треба економіку поправляти. Это не проблема работодателя, это проблема экономики, это проблема государства. Это вопрос к президенту, к премьер-министру, к Верховной Раде. Анастасия Фесюра, Тарас Иванов, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.